любові до братів наших менших, веселий відпочинок на природі та екранізація відомої відеогри. Вітаю! Це програма «Кінозала» і традиційно наш короткий огляд фільмів, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка до 2 березня включно. Розпочинаємо! Молода дівчина на ім'я Алма приїжджає в гості до Джо. Чоловік живе усамітнено в одному із наймальовничіших куточків Канади. Дівчина залишається тут на деякий час, тож вирішує дослідити місцевість. Співчуваю вашій втраті. Крім дідуся, у мене нікого не було. Він усе робив не так, як інші. У мене з'явилася подружка, вовчиця, прикипіла до мого будинку. Що ти робиш? Не бійся. Яке дитинче. Одного дня просто до рук Алми пес приносить маленьке вовчення. Дівчина вирішує залишити його у себе і опікуватись настільки, наскільки хижакові потрібне втручання людини. Та згодом поблизу будинку стається авіакатастрофа. Вантажний літак перевозив цінний груз – маленьке левеня. Тож Алма рятує і його, і забирає звірятку у компанію хижаків, яким ведеться разом доволі весело. Вони нерозлучні. Вовчиця не повертається. Доведеться самі про них дбати. У вас немає прав на них. Поверніть мого лева! Я нікому не дам вас кривдити. Сімейний фільм «Вовк та лев» зняв французький режисер Жиль Деметр. На знімальному майданчику діяли своєрідні правила безпеки. Зокрема, тварини, що з'явилися у кадрі, взаємодіяли з виконавцею головної ролі ще з маличку, а решта творчої команди працювала у спеціальних клітках, аби таким чином убезпечити себе від хижаків. Я поверну свого лева за будь-яку ціну. Стійте! Армійський рейнджер Брікс після тривалої перерви хоче повернутися на службу. Для цього йому потрібно виконати одне не надто складне, однак незвичне завдання. Незабаром відбудеться похорон побратима. І його родичі побажали, аби на церемонії була присутня собака Лулу, яка разом з військовим несла службу. Вона невіжена, наче слухняна, а за хвилину відправить 3 хлопців до лікарні. Як ти, сина? Ми вирушаємо у подорож. Тихо. Та чого ви нервуєте? Вона ж нежна. Песика доведеться вести вздовж усього Тихоокеанського узбережжя. І все б нічого, однак Лулу зовсім не хоче взаємодіяти з людьми. Вона кидається на усіх, нещадно псує речі та намагається втекти. Тож, чи вдасться Бріксу порозумітися з чотирилапою і таки привезти її у місце призначення? Якщо не поводитимося як стерво, може ми розважимося. Домовились? Лапу. Лулу, це ти? Хороша дівчинка. Тепер ти обіймайся, справді. Лулу любить обійматись. Ви ніколи з нею не обіймались? Ні-ні, ми не по цих справах. Сімейна комедія «Дог» – це дебютна режисерська робота відомого актора Ченнінга Татума. Він також у фільмі виконав і головну роль. Вона любить людей. Головні! Малані! Сино! О, господи, я прозрів. «Дог». Теплі весняні вихідні найкраще провести де? Правильно, на природі. У родини Наливайченків є улюблена галявина, тож тато Толя вже приготував надувне колесо для відпочинку на річці, а у мами Раї готовий найсмачніший пікнік. Тепер це моя земля, ти поняв? Ми приїхали сюди перші, от і все. Румен! Па, маршем! Родина Драгоманових, викладачка історії мистецтв Тетяна та диригент Євген також вирішили відпочити на природі. Бізнесмен Степан разом з помічником Геною мають ті ж плани. І все було б добре, але усі 3 компанії для відпочинку обрали одну і ту ж галявину. І ніхто не хоче поступатися місцем для мангалу. Все, пожалуйста, поляна ваша, а ми валим. Я навіть думати про це не хочу! Денис! Ти що наробив, а? Давай швидко у вугол ставай. Який угол? Ми на природі.
Українська комедія «Велика прогулянка» обіцяє багато пригод та комедійних ситуацій. У ній ви побачите не лише зірок українських комедійних шоу, а також і Вірку Сердючку разом з її мамою, а ще неочікувано відомих футболістів Андрія П'ятова та Євгена Коноплянка. Почали! Прокинутись разом у маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на перегляд мультфільму «Пригоди на місяці». Його головні герої – брат та сестра Пітер та Анна – нещодавно переїхали у новий будинок. Їм досить важко звикнути до нового житла та нової школи, особливо Пітеру, якому ще й доводиться терпіти вигадки молодшої сестрички. Мене звуть Пітер, а це моя сестра Анна. Ми щойно переїхали в новий будинок, де наше життя змінилось назавжди. Привіт, містере Жук! Нам усім треба на місяць! Якось Анна зустріла Жука, який попросив її допомогти повернутися на місяць. Під час цієї незвичної подорожі дівчинка зникає, тож тепер Пітеру немає часу ні на страх, ні на вагання. Він вирушає у подорож, аби врятувати свою молодшу сестричку та повернути її додому. На світанку моя гармата буде готова! Я керуватиму усім всесвітом! Ми керуватимемо. Що? Я не залишу тут свою сестру! Ще не зійде сонце, вже ніхто не зможе повернутися. Лови! Нащо всі ці речі, га? Для мандрівки. На місяць? Сімейний мультфільм «Пригоди на місяці» знято на основі популярної дитячої німецької книги автора Герта фон Басевіца, яка вийшла друком ще у 1915 році. Любителі пригодницьких фільмів ще мають нагоду завітати на перегляд картини «Незвідане», яку створено на основі популярної відеогри. Я мріяв про це все своє життя. Магеланове золото. Найбільше із загублених скарбів. 5 мільярдів на раз. Коли починаємо? На вставу вухо. Алло? Алло? Я все чую, я поруч сиджу. Отож, до рук невтомного шукача пригод Натана Дрейка потрапляє загадковий артефакт. Він може привезти його на загадковий острів, на якому заховані такі довгоочікувані і жадані скарби. 500 років тому моя родина знайшла найбільший скарб на світі. Та нас зрадили. Кров лилася потоком. Ти молодець. Тримайся. Робота над екранізацією велася ще з 2015 року. За той час неодноразово змінювалась команда потенційних режисерів, сценаристів та виконавців головних ролей. Зрештою-решт було створено творчу команду, яка таки екранізувала фільм, і його ви маєте нагоду оцінити. На цьому у нас все, тож думайте, обирайте, заручайтеся гарною компанією та вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду.